Алмаз – це позиція, яка була підконтрольна сепаратистами від батальйону «Восток». Ну, це та позиція, яка була найближче до наших позицій. Для нас вона відігравала важливу роль, це в плані того, щоб зняти напруженість на промзоні, тому що основний удар з нашого заходу на Авдіївку це на себе приймала промзона. Промка вже трошки шуміла тоді, і треба було хоч щось якісь перейти в дії вперед. Була задумка, щоб потрошки заходити противнику в фланг і створити легші умови для наших хлопців на промзоні. Були швидко сформовані групи. Це штурмова група і група прикриття. Штурмову групу очолював Лівша і під керівництвом Андрія Кизило. Ну, наша була тільки здача так. Ми штурманули, і ми повинні були зразу йти. Групу прикриття це очолював я. Ми заходили з флангу для того, щоб противник у разі обходу наших сил, тому що ми знали, там були додаткові траншеї, де він міг обійти і завдати з флангу нам удар. Ми їх зразу перекрили і тим самим дуже вдало провели операцію «Контрнаступ». У нас зібралась група 14 чоловік. Ми розділилися по дві групи, тому що 14 чоловік – це одна велика група. Треба було зменшити, щоб одна група видвигалася, а друга прикривала, поки ми переходили через железну дорогу. Я тоді знаходився у групі прикриття. Наша задача була прикривати заход групи третьої, яка повинна була поміняти лівшу після того, коли вони захватять Алмаз. Наша група ще повинна була не дати противнику відрізати їх зі сторони бокової позиції 6-4 сєперської. Тому що вона була саме ближче, можна було їм пройти через ліс, прикриваючись лісом, а наша позиція дозволяла нам прострелювати цей ліс повністю і, відповідно, не давати їм можливості до них підібратися.